Зерна соняшника як символ відповідальності та сили духу. Студенти та викладачі одного з вишів посіяли квіти сонця. Усе це в рамках акції «Марафон відповідальності». Ініціатором її є фонд родини Богдана Гаврилишина, відомого вченого, економіста та мецената. Ми маємо гордість долучитися до дуже цікавого марафону, марафону відповідальності. Це ініціатива фонду родини Богдана Гаврилишина, відомого вченого, дослідника, економіста. А ми на території знаходимося якраз факультету управління економіки, тому десь пан Богдан, він близький нам по духу. Богдан Гаврилишин свого часу не лише розвивав науку, а й підтримував талановиту молодь. Саме тому до акції долучаються молоді студенти. Молоді люди, найкращі з кращих, проходили навчання від фонду Гаврилишина, який проводив найкращі тренери, найкращі спікери, найкращі вчені. Відповідно, після цього навчання, хто успішно його проходив, захищав власний проект, мав можливість стажуватися за кордоном. Я одна з теж з його успішних випускниць. Насіння соняшника виведене спеціально на згадку про великого вченого. Воно проростає за 100 днів, а за цей час кожна людина може поставити собі певну мету. Адже наші досягнення – це велика робота над собою. Саме так можна зміцнити державу, розпочинати із малого. Марафон відповідальності фонд проводить кожного року. З якою метою? Що висаджувалися соняхи, які виростають за 100 днів. Якщо людина поставила собі якусь ціль, людина хоче позбутися якоїсь негативної звички, або ж, наприклад, вона хоче отримати додаткові вміння і навики, вона бере перед собою його декларацію відповідальності, яка складається з 15 пунктів, обирає собі один цей пункт, наприклад, там пункт третій, вчитись досліджувати щось нове. І за 100 днів вона повинна сама для себе цю обіцянку виконати. Сучасна молодь – це майбутнє нашої країни, а талановиті студенти – це завтрашні затребувані науковці, які не полишають можливості вдосконалюватись та здобувати новий досвід. Стипендійні можливості загалом є дуже гарною перспективою для тих студентів, які не мають фінансової підтримки, але мають великі здібності, потенціал науковий і взагалі професійний потенціал. Отримавши стипендію цієї родини, можна заявити про себе як гарного спеціаліста в своїй галузі, отримати нові напрацювання. Фонд родини Богдана Гаврилишина одним з перших ініціював вирішення проблеми за кордоном розмінування українських територій.